Після невеличкої перерви шалена спека знову повертається й до України. Сьогодні в день по всій країні стовпчики термометрів вже показували понад плюс 30. Далі, попереджають синоптики, буде ще спекотніше. Завтра в Києві 32, на півдні країни взагалі прогнозують 37-градусну спеку. Медики закликають українців поберегтися, менше перебувати на сонці, пити більше води, за можливості періодично, бодай, заходити до приміщень, де працюють кондиціонери. У столиці охолодитися можна буде ще й у багатьох парках, скверах, де є системи поливу, а комунальники обіцяють встановити ще й спеціальні рамки-розпилювачі. Їх облаштують за 20.